І що у нас з наповненням бюджету? Бо нещодавно Гетманцев сказав, що все, джерела закінчилися. Що, закінчили всіх гусів общіпувати? Гусі закінчились чи що трапилось? Ну, він знову душить гуся, головний фіскал нашої держави. Але я хотів би нагадати, що ще в листопаді місяці ми з вами спілкувалися в ваших ефірах. Я говорив, що це не бюджет, який приймається на наступний рік. Це Филькіна грамота, яка, так як і в минулому і позаминулому році, якщо позаминулому ми розуміли, що дірка буде близько там 650, вона була 600 мільярдів гривень. В минулому році ми прогнозували 800, вона була 830. В цьому році, якщо не поміняється ситуація, це буде до трильйона. І це не дефіцит бюджету. Дивіться, тих, хто нас дивиться. Як формується бюджет? Є гроші, які ми не збирали, і прописується дефіцит того, чого нам не вистачає. І оцей дефіцит складає там близько 40%. А це ще додатково так званий прихований дефіцит, якого ніхто не бачив, але по факту він є. Тобто тоді реальний дефіцит буде понад 50% всього бюджету. І коли ми на початку лютого, а фактично в кінці січня починаємо, не ми з вами, а оці недофінансові бухгалтери, їх важко якось так в ефірі підбирати слова, починають розповідати, що Маня, все пропало, грошей нема. Так ми ж вам казали, що ви прийняли абсолютно сміття і абсолютні папірці, які нічого за собою не тягнуть. Коли він приймався, я казав, не голосуйте за цей бюджет, ви закладаєте мінімум 8 мільярдів доларів від МВФ, які ви не зможете виконати. В чому суть? Вони хочуть підняти, ввести податок на OLX, вони хочуть ввести податки на посилки. Ви пам'ятаєте цю історію, що сьогодні є можливість возити до 150 євро без митних платежів, і люди купують за кордоном не тому, що їм там дуже хочеться, тому що там суттєво дешевше, це раз. Два, якщо б мова стояла виключно в платежах, то можна було б домовитись з тими майданчиками, де люди купують, щоб вони це включали вже в вартість. І тоді українець, коли купував би, цього б не відчував для себе. І владі це не потрібно. Влада приймає рішення не лише для того, щоб отримати з OLX додатково, з посилок додаткові кошти, але й для того, щоб фактично створити вузьке горлишко, щоб лише компанії могли сюди привозити товари. І таким чином це буде не лише надходження, в лапках, додаткові до державного бюджету, але це будуть суттєві надходження до тих, хто сьогодні займається митницею і контролює митницю. На цьому будуть заробляти ще шалені кошти. Але бізнес, який буде вести, він не лише збільшить вартість цих товарів і послуг на всі митні платежі, він ще на нас з вами перекладе той корупційний тягар, який закладений в цьому процесі. Щодо OLX, сьогодні люди важко живуть, ви бачите, як це відбувається в Україні. Не світла, не тепла, не багато чого, до чого ми з вами нормально звикли, і грошей стало набагато менше. І люди вимушені продавати якісь речі через той самий OLX. Я називаю це податок на старі шкарпетки. І влада придумала, що каже, давайте ми тут ще познімаємо з людей трошки коштів. А трошки це 14 мільярдів гривень. Для розуміння, ці кошти збирають з людей для того, щоб забезпечити фінансування Кабміну. Кабміну. І все. І буде це аж додатково 13,5 мільярдів в Кабмін і півмільярда всього в бюджет. От що сьогодні відбувається. Ще важливі аспекти. Хочуть зробити постійним 5% військового збору не лише до кінця війни, але й пожиттєво. Чому? Ну тому що ці кошти можна буде потім витрачати нібито на армію, робити ці видатки таємними і паралельно це розпилювати на свої потреби. Ну і ключове питання – це те, що вирішили знищити взагалі ФОПів. Вони хочуть ввести додатковий податок, це податок на додану вартість для всіх ФОПів, в кого обіг за рік буде складати понад 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень на сьогоднішні умови – це взагалі смішно. Пане Дмитро, дивіться, я особисто поспілкувався зі своїми контактами в Всесвітньому банку і в МВФ, і вони кажуть, що уряд перекрутив їх вимогу.
відверто. Я кажу, а чому? Ми не знаємо. Вимагалось головне – прибрати оптимізацію з великих мереж. Це єдине, що хотіли від МВФ. Вони взагалі не хочуть чіпати дрібний бізнес. Вони кажуть, ми розуміємо, що це самозайняті. Вони знімають навантаження з держави. Але те, що роблять ваші, ми не можемо пояснити це здоровим глуздом. Вони кажуть, є механізми, ми пропонували, як вирішити ці питання. І не тільки через штрафи законодавчо. Приберіть оптимізаторів, приберіть мінімальщиків, так званих, тому що коли на касі, наприклад, в епіцентрі сидять ФОПи, всі розуміють, що відбувається. Приберіть це, залиште ФОПів осторонь. Але ні, ви бачите, що відбувається. Всіх під одну гребінку. Чому? Навіщо? Ну, тому що так легко. Дивіться, замість того, щоб побороти дійсно оптимізацію, вона існує, це теж правда. І як з нею боротися, і податкова відверто в закритих розмовах про це говорить. Ми знаємо, як це прибрати. Хочете, ми це зробимо там за декілька місяців. А вони ж не хочуть. Вони ж хочуть, щоб це залишилось, просто з'явилася ще можливість з чого заробляти. Але питання в чому? Я не знаю, думаю, що не всі це так само знають. Вимоги пишуться МВФ не самостійно. Це не вони сідають і щось собі вигадують. Це тут ці вимоги малюються, відправляються в Україні, відправляються в МВФ, а потім повертаються з МВФ як проекшени, як вимоги до України. Тобто це написали наші. Хотілося подивитися в очі. Вимоги, вибачте, узгоджені з Україною. Це ж важливо сказати. Які це прийняли і це запропонували. Тому що введення податку додатково 20% на ФОПів – це ж питання не лише для тих, хто займається оптимізацією, це для всіх буде. І це призведе до наступного. Ну, по-перше, для когось це буде вже нерентабельно, простіше буде закрити і піти займатися чим завгодно. А для жінок взагалі взяти дітей, де поїхати за кордон. Друге. Або йти в тінь. Або йти в тінь, взагалі в тінь. Або йти в тінь, я також скажу. Або, якщо, а для частини це буде дуже важко, тому що це додаткове навантаження адміністративне. Далеко не всі зможуть з ним впоратись. Це або треба брати ще додатково бухгалтера, або аналітика, тощо. І це призведе до того, що будуть помилки, будуть штрафи, і знову це призводить до закриття ФОПів. Вже була історія, коли Гетманцев піднімав податки для бізнесу. Що вони зробили? Вони підняли податки в 24-му році, плакали, розповідали, що дірка 600 мільярдів, ми зараз податки піднімемо, буде плюс 60 мільярдів в бюджет. Я кажу, дивіться, а що вам вирішує 60 мільярдів? У вас дірка 600. Я розумію, якщо ви перекрили 90%, ну окей. Ви ж перекриваєте лише 10. Що ви з іншими 90 будете робити? Ми підемо брати кредити. Я кажу, ну якщо ви вже йдете все рівно брати кредити, візьміть на всю суму ці кредити, якщо іншого варіанту немає. Ну, по-перше, він є, закрити корупційні схеми, приберіть бусифікацію, тому що сьогодні, ну, на жаль, в ТЦК заробляють від 2 до 3 вже мільярдів євро за різними оцінками. І багато інших прикладів, які не дозволять вірніше, дозволять не піднімати податки. Він каже, ні, нас це влаштовує, буде 60 мільярдів плюс. По факту вони отримали живими грошами близько 10 мільярдів. А якщо ми з вами порахуємо, скільки пішло в тінь, скільки перестало платити податків, скільки закрилося ФОПів і тому подібне, це призведе до того, що це буде не плюс 10 мільярдів, а буде від'ємна цифра. Для розуміння, в 2024 році закрилося 210 тисяч ФОПів за рік. В 2025 році за 11 місяців закрилося 250 тисяч ФОПів. За 11, навіть не за рік. От вам результат роботи Гетманцева і його команди. Такий в нас Тімур і його команда, або Мальчиш-Плохіш, ну не знаю, як краще його назвати. От вам результати цієї роботи. Але якщо ми говоримо про наших партнерів, я не знаю, розуміють вони чи не розуміють, якщо закрити ФОПи, то чоловіки або будуть шукати можливість кудись ховатися, або будуть купляти собі довідки, якщо вони не готові будуть доєднатися до лав Збройних сил України. Жінки будуть збиратися і виїжджати за кордон, хтось піде в тінь, хтось піде в сіру, хтось піде в чорну. І це зменшить взагалі наповнення грошей в державному бюджеті. Це так само, як з комірним, так як з комунальними послугами. Скільки я не говорю, скільки я не пропоную, в нас є там ряд законопроєктів, як виходити з цієї ситуації, вплоть до того, щоб заморожувати
комірне на тих територіях, які постраждали. Ну, сьогодні будуть знову там, ну, добре, Зеленський десь прочитав наші закони і вирішив, що не мають нараховувати людям комуналку. Це правильно, але це не на рівні, я прочитав закон Разумкова, треба це прийняти. Це треба прийняти на рівні закону. Не хочеш приймати мій закон, чорт з вами, внеси свій закон. Не просто я там дав команду, воно забилося. Це має бути закон, який дозволить людям, в яких сьогодні в квартирі нуль, не платити за гарячу воду, якої немає. Не платити за каналізацію, яку порвало. Не платити за сходинкові клітини, по яким вода біжить і висять бурульки. Не платити за опалення, якого немає взагалі. Ну, тому що теплоносій не того об'єму. Зараз поговоримо, до речі, про тепло, про світ, про газ. Але останню крапку я хочу поставити. Знаєте, я ж запитав, кажу, а чому, наприклад, не узгоджуються якісь інші пропозиції від МВФ? І тут мені сказали, ми пропонували все ж таки побороти корупцію на митниці, контрабанду і ввести податок на розкіш. Я кажу, і про корупцію кажуть, що борються, з контрабандою щось не здається, а от податок на розкіш чомусь цей уряд взагалі не хоче узгоджувати. Я навіть не можу зрозуміти, чому. Що ж їм заважає? Може, вони не знають, що таке розкіш, і не знають, як її оподатковувати, а може, навпаки, бджоли проти меду не воюють. Ну, час покаже, але це дуже дивна ситуація. Дуже, коли МВФ ставить запитання і каже, що, наприклад, якщо прибрати контрабанду нелегальних цигарок і алкоголю, це дасть в бюджет більше, ніж 100 мільярдів на рік. Більше, ніж 100 мільярдів. От, вже гроші є. Якщо прибрати ще і контрабанду електроніки, ще 160 мільярдів. Чверть трильйона можна знайти на двох моментах. Ні. А ще порахували, скільки може принести податок на розкіш. Але тут кажуть, краще все ж таки бороти корупцію на митниці. Навіть не можу зрозуміти, що ж так тої розкоші от таке є, що вона так от захищена владою. Подивимось. Але скажіть мені, будь ласка, а що ви взагалі чуєте про ситуацію з енергетикою, з електрикою, з газом? Чому запитую? Тому що, наприклад, остання заява директору Центру досліджень енергетики Харченка говорить про те, що запас обладнання для ремонту енергетичних об'єктів вже вичерпано, воно на нулі. Він прогнозує, що ситуація зі світлом стане гіршою. А що може ще бути гіршою? Вони взагалі можуть зникнути, чи що у нас? І як вирішується питання це на рівні влади? Дивіться, з енергетикою біда. Те, що сказав Харченко, я вважаю, що воно плюс-мінус відповідає дійсності. Сьогодні склади запасних частин або вичерпані, або майже вичерпані, плюс ідуть удари по 750-кам, а це такі підстанції, які фактично штучним товаром виробляються не там за рік, за два, а довгий проміжок часу замовляються для них деталі. До чого? Це, до речі, продовження про податки, вже не про податки, а про український бізнес. Станом на сьогодні вартість електроенергії для бізнесу зросла фактично в 2 рази. До цього було 11, сьогодні, якщо брати з доставкою, то це складає 21 гривня 84 копійки. Тобто майже 22 гривні. Якщо люди працюють на генераторі, то вартість кіловата електроенергії в 3-3,5 рази більше, аніж була, якщо б вони жили на мережі, центральній мережі. Чому? Тому що це не враховуючи там ще генератори, не враховуючи амортизацію, заправку, це я порахував виключно паливо. Всі інші логістичні, ремонти, поточні і капітальні, цього всього немає. Точка. Наступне питання. Це питання пов'язане з тим, що немає жодних компенсацій для бізнесу. От ми були у відрядженні в Запоріжжі. Вони говорять, багато підприємств, які постраждали від рашистських ударів. Там недалеко зовсім до фронту, хоча об'єктивно така ситуація є по всій державі, просто в них, мабуть, трошки частіше, в них, в Харкові тощо. Так от, питання в наступному. Вони кажуть, ми не просимо у держави, щоб вони нам дали гроші на відновлення. Ми розуміємо, там грошей немає. Дайте нам якусь пільгу по податкам. І зареєстрований наш зараз законопроект 15011, якщо не помиляюсь, про
обмеження компенсації, обмеження податків, які ці підприємства будуть сплачувати в бюджет на рівні 50% до того моменту, поки не закриють ті видатки, які понесли на відновлення підприємства. Чому? Це абсолютно реальна історія. Ну, наприклад, прилетіло в підприємство витратило 10 мільйонів гривень на відновлення. Якщо вони не витратять ці 10 мільйонів гривень, підприємство зупиниться і здохне. Людей виженуть, підприємство не буде платити податки, не буде робочих місць, не буде податку з доходів фізичних осіб, люди залишаться на призволящі, тому що не буде за що виживати. Прийдуть до держави, скажуть, давайте нам кошти. Якщо їм дати можливість сплачувати трохи менше податків, то вони будуть фактично закривати ці 10 мільйонів. Звісно, до того моменту, поки ці дві суми не зрівняються. І тоді ми фактично створюємо можливості для них відновитись, а з іншого боку стимулюємо їх показувати максимальний прибуток. Тому що чим більше прибуток, тим більше податків, і тим більше з половини цих податків можна буде забрати на свої потреби, на відновлення свого підприємства. Не хочуть голосувати цей законопроект. Якщо ми говоримо про електроенергію, про вартість цієї електроенергії, якщо дійде далі ситуація, що це буде зростати, для людей поки що, для населення поки що тримають, хоча це ненадовго, далі будуть знову піднімати тарифи і на електроенергію. Хоча за період війни вже підняли в 3 рази. Була гривня 68 на початку війни, сьогодні 4,32. Ну, тобто фактично в 3 рази піднята, в 2,5, окей. Піднята вартість електроенергії. І це не межа. Я категорично проти виступаю за підняття тарифів. І не тому, що це там неправильно, тому що це не відповідає тому, що обіцяла влада на початку повномасштабки мораторій на тарифи для населення. А це проста економічна прагматика. Якщо у вас була платіжка, там 3 тисячі гривень, ви її якось тієї родини платили важко, тяжко, але ви платили. А зараз вам прийде платіжка в 6 тисяч гривень. У вас виникає, а 6 тисяч ви не можете платити. То ви не будете платити ні 3, ні 6, тому що ніхто половину платіжки не платить. І тобто замість 3 тисяч, які ви платили раніше, ви заплатите 0. 0 і все. І це буде величезний удар по бюджету, величезні негативні наслідки для бюджету нашої держави, для роботи комунальних підприємств, для надання комунальних послуг. Тобто ця ситуація ще гірша, аніж є сьогодні. Тут має включатися держава і компенсувати тим підприємствам, які сьогодні надають ці послуги, для того, щоб вони також не зупинились. А потім, після війни, зводити дебіт з кредитом і визначатись, що робити з цим щастям далі. Тому що якщо ні, люди все рівно перестануть платити, грошей в цих підприємствах не будуть, вони зупинуться, і це замкнене коло призведе до глобального колапсу. Ще велика проблема, я про це казав в стінах Верховної Ради, це газ. Я не знаю, знають ті, хто нас сьогодні дивиться, чи не знають, але не дивлячись на всю ту важкість, яка є сьогодні в країні, обмеження по газу, ми продовжуємо його експортувати, тобто продавати за кордон. В Польщу за минулий місяць продано, якщо не помиляюсь, 13,3 мільйона кубів, а в Угорщину 1,5 мільйона кубів газу. В мене задається питання, а як так? Ну, тобто, коли ми з вами перераховуємо ці ресурси, то треба ще займатися іноді математикою. Як продає Україна? Україна продає ціну мінус доставка, і тоді це виходить приблизно 355 євро за 1000 метрів кубічних. Окей, скажете ви. А купує Україна за ціну плюс доставка, тобто 450 євро. І фактично ми дотуємо європейські країни на 95 євро. От такий дуже дивний бізнес в державі, в якій не вистачає енергоресурсів, в державі, в якій кожна копійка має бути на обрахунку, в державі, в якій можливий дефіцит газу, тому що ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури, намагається знищити нашу систему і газозабезпечення, і газотранспортування, і свердловини тощо. А ми настільки круті, настільки багаті, що можемо дозволяти собі продавати це за кордон. От вам результат того, що ми сьогодні з вами бачимо.